Мистецький пласт творення української державності. Мандрівку в історичне минуле пропонує арт-проект «Асамбляж колаж ІФ» Мирослава Яремака. Івано-Франківський художник виставив на оглядини 24 мистецькі артефакти 9 місцевих художників. Це перша частина проекту – «Тяглість». Експозиція наповнена унікальними експонатами з минулого століття. Окремі роботи дебютували на міжнародному бієнале «Імпреза». Окраса експозиції – асамбляж Опанаса Заливахи «Московіада». У такий спосіб Мирослав Яремак вшанував пам'ять відомого художника. Він виконаний накопиченням монет ще радянських, тепер російських, ще якихось артефактів, елементів, які були важливі автору на той час. І, наскільки я знаю, пан Панас тоді цю роботу виготовив навмисне до ювілею Юрія Андруховича і подарував йому на 40-річчя. Власні роботи передав для виставки і місцевий художник Ростислав Котерлін. Він створював їх шляхом поєднання природних і штучних матеріалів. Завдяки технікам колажу та асамбляжу зумів передати чимало відчуттів та переживань. Цьому роботам вже деяким по 15 і більше років, але дерево не втрачає свого тепла. Навпаки, воно набирає, воно його накопичує, як батарейка, як конденсатор, і потім випромінює. Якщо ще зроблено в якомусь поєднанні з живописом, з фактурою, то це дуже, дуже теплі такі. Вперше широка публіка побачила дві роботи художника Анатолія Звіжинського. Створені всередині 90-х років, вони містять спогади автора про юнацькі роки і про Одесу. Я намагався поєднати в цих роботах якісь своє враження від абстрактного живопису одеситів, а також від якихось новітніх пошуків, які там в Ужгородці, Закарпатці присилали. Тому тут плом слугує ніби абстракція, така мальована, на яку я наклеював свої шкільні фотографії. І таким чином поєднував якісь ніби дві різних естетики. Чільне місце на виставці посідає рекламний буклет часопису «Четвер» Юрія Іздерка. Чверть століття тому колаж вийшов у самвидавському вигляді в обласному центрі. Дещо нетрадиційне для Івано-Франківська мистецтво імпонує глядачам. Однак розгледіти, що саме автори хотіли передати через свої роботи, вдалося не всім відвідувачам виставки. Не все зрозуміло, оскільки вже багато років пройшло і зараз зовсім інша тенденція до мистецтва, а це дуже цікаво. Зараз дуже цікаво заглянути в минуле і побачити, що відчували художники саме тоді, в той час. Мистецтво – це не старіє ніколи. І не дивлячись на те, що роботи є 66-68 років, знаєте, інколи цікавіше. Друга частина проєкту «Асамбляж колаж ІФ» під назвою «Відзнака» відбудеться восени. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.